Різдвяна пошта запрацювала в німецькому селі неподалік Берліна. Відкривати сезонне відділення прибув Санта-Клаус. Щороку сюди надходять сотні тисяч листів від дітей з усього світу. Санта пообіцяв особисто відповісти на кожне повідомлення, надіслане до середини грудня. Дотримати слова йому допоможе невеличка армія волонтерів. Велика радість зустрічати наш жовтий поштовий фургон. Надзвичайно приємно читати дитячі листи. Це просто дивовижно. Нас переповнює натхнення. Цікаво, що діти побажають цього року, адже їхні прохання щоразу такі різні.